Ви на каналі Сварогагро, і ми зараз знаходимося на демопосіві соняшника «Приват». Так як всіх у нас давно вже не цікавить вигляд демопосівів, бо вони, як завжди, дуже гарно себе показують, дуже, як можна сказати, кажеться, аж приукрашені. В подальшому буде обзор проводитись в Запорізькій області, в Васильівському районі, де буде вже ми покажемо, що сіяли з гібриди шестирасові, яких безпосередньо заразиха дуже там, можна сказати, замучила. І соняшник «Приват», яку він максимальну стійкість дійсно показує до сьомої раси, сьомої, восьмої включно. Ну, не буду голословною, там чітко виражена сьома раса. Так от, на цьому демопосіві ми теж бачимо, висота рослини превишає вже, коли йде 1,80 м. Ну, я думаю, погодні умови у нас добрі сложилися, осадків дуже добре промочило. Ну, заразихи я тут не бачу, ну, це, як ще раз повторюся, це демополе.